Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вас вітаємо. Вітаємо. Слава Україні. Найперше, героям що слава. Хочеться запитати вас зараз, чи не мерзнуть руки у наших аеророзвідників, тому що ці тактичні рукавички, наскільки вони мають бути і сенсорними, і зручними, щоб аеророзвідка і далі продовжувала робити свою роботу? До синього кольору інколи буває таке, що замерзають руки хлопцям. Є зараз наші люди, вони є дуже потужними, скреативили, придумали, що є спеціальні рукавички, в які вставляється пульт і можна пілотувати. Але інколи бувають такі ситуації при виконанні високомобільних завдань, коли ти не завжди можеш мати з собою все необхідне. В таких завданнях ти на морозі, на вітрі продовжуєш літати, руки замерзають, не мерзають, але завдання виконується. Тому, скажімо так, як обігрітися, цей інструментарій вже є, його знайшли, і зараз він поставляється війська, хлопці самі купують, волонтери передають по-різному. Але інколи буває так, що зігрітися можливості немає. Динаміка бойових дій буває настільки високою, що в першу чергу бойові завдання, потім йде вже решта облаштування, можливість випити навіть гарячу якусь напою чи поїсти. Інколи буває таке, що доба тільки вода. Ви говорите, пане Юрію, висока динаміка бойових дій. Я десь навіть зустрічав термін щодо ситуації на Бахмутському напрямку – тотальна оборона. Ну, ми розуміємо, що це стосується зараз Збройних сил України, наших оборонців. Можете ви зараз розповісти, якою є ситуація на даний момент? Чи дійсно ми тільки обороняємося зараз? Що стосується напрямку Бахмутського загалом? Противник продовжує тиснути, вони мають чітке завдання повернути втрачені позиції, повернути втрачені висоти, зайняти вигідний для них плацдарм. Як наслідок, відбуваються штурмові дії противника на всіх відтинках, і противник так чи інакше шукає стики в бригадах, так, які, за його думкою, можуть мати саме найменшу оборону і стійкість з військової точки зору. Але скажу вам так, що бригади, які стоять на Бахмутському напрямку, вони мають потужну між собою координацію, це всі бойові бригади, які воюють не перший рік вже, і комунікація, взаємодія об'єктивно в силах оборони стала набагато краще. Тому значних тактичних успіхів противник не має. Що стосується динаміки, так, вона висока. Тому що немає якогось чіткого алгоритму, коли противник піде вчиняти ударну штурмову дію. Вони штурмують і в день, і коли світає, і коли сідає сонце. І інколи буває, що ударна штурмова дія продовжується по 3-4 години. Незважаючи на складні погодні умови, незважаючи на кількість боєприпасів, яка зараз є в силах оборони, противник, на жаль, переважає. Незважаючи ні на що, нам вдається тримати ефективну оборону і не допускати того, що противник здобув ті результати, які перед ним ставлять. Варто зауважити в частині БПЛА, щоб ще раз проговорити це з нашими глядачами. Друзі, засоби БПЛА – це наші очі в повітрі, які в денний та нічний час дають можливість бачити противника в режимі онлайн. Якщо ми бачимо противника в режимі онлайн, ми його можемо ефективно знищувати, витрачаючи меншу кількість боєприпасів, чи витрачає ворог. І гарматами, з касетними боєприпасами, які дуже необхідні, і, звісно, ударними засобами БПЛА. Це і FPV-дрони, це мавіки треті з кидами, це нічні бомбери і багато інших засобів, які вже застосовуються активно силами оборони, але ми поки що активно про них не говоримо. Тому чим більше у нас засобів, тим менше ворогів. Прошу підтримувати сили оборони всіх, хто чи може. Дякуємо, пане Юрію. Звертаємо увагу всіх наших глядачів, що і рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади, яку представляв Юрій Федоренко, потребує донатів, допомоги, підтримки, інколи навіть слів подяки. Хоча, звичайно, їх недостатньо. Війна коштує надзвичайно дорого. Підтримуйте, будь ласка, наших аеророзвідників. Дякуємо, пане Юрію. Дякуємо.